На початку пленарного засідання сесії обласної ради зареєструвалося 43 депутати. Ми оголосили сесію. Ті депутати, які вважали за можливим сьогодні приїхати, вони приїхали. 43 обранців було достатньо для роботи пленарного засідання обласної сесії, повідомила головуюча перший заступник голови обласної ради Неоніла Андрійчук. Питання в депутатів сьогодні було одне – про звернення до президента України Володимира Зеленського та Верховної Ради України щодо недопущення реалізації формули Штайнмаєра. До звернення внесли 3 поправки. Ми вчора збиралися робочою групою з представниками від усіх фракцій, які виявили бажання прийняти участь у такому розробці цього документу. Ми його напрацювали. Сьогодні ж були засідання організаційні комісії, на яких теж висловлювалися думки щодо підтримки чи правки тих чи інших моментів у цьому зверненні. Тому народилося ось таких 2 уточнення, я вважаю, і одна суттєва правка, яка говорить про недопустимість розведення військ чи будь-яких правоохоронних структур від лінії розмежування, про що сьогодні дуже активно говориться. Під час голосування в залі було 44 депутати, всі одноголосно підтримали звернення з поправками. Один із координаторів штабу «Спротиву» Єгор Дінісов каже, з поправками і уточненнями громадськість не ознайомили. Я чув їх, але я повністю всі документи не бачив. Ми прийшли, зареєструвалися, але, як бачите, нам слово не дають. Громадські діячі зі штабу «Спротиву» висловили бажання взяти слово в сесійній залі, але депутати пропозицію відхилили. Ми обурені тим, що вони не дали нам сьогодні висказати свою позицію і донести до них. Ми виступаємо як ветерани російсько-української війни. І ми виступаємо з тим, що ми не допустимо здачу державних інтересів, ми не допустимо капітуляції. Ми повинні повертати Україну не на зрадницьких позиціях, які декламують безпосередньо зараз влада. Ми хочемо, аби ті життя, які поклали українці в боротьбі з агресією російською, щоб вони не були марними. Волонтерка Тетяна Юзипчук каже, вона та її колеги зі штабу «Спротиву» вчора приходили в обласну раду та нагадували, скликання позачергової сесії – питання нагальне, тому закликали депутатів з'явитися на пленарне засідання. Ми маємо позитивне рішення, і це рішення буде відправлено за адресою, це вже є результат. Це звернення є стурбованістю того, що відбувається в нашій країні, тому ми повинні розуміти, що ми не повинні допустити розведення військ, саме на умовах формули Штайнмаєра. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.